Всім привіт! Ви на каналі «Ворота своїми руками». У цьому відео ми хочемо показати, як правильно готувати фундамент під відкатні ворота. Також ми будемо робити ворота безпосередньо на даному об'єкті. Для обшивки використовуватимемо дошку, яку замовник вже підготував, пофарбував і обробив. Сам процес обшивки ми також покажемо в даному відео. Ми маємо ось такий ось отвір. На даному об'єкті нічого немає. Ні проводки, ні фундаменту під ворота, нічого. Це все будемо робити ми. Для того, щоб зробити підготовчі роботи для монтажу воріт, нам знадобиться швелер, арматура, цемент, щебінь, пісок. Ну і, звичайно ж, людська сила. Куди ж без неї? До речі, якщо ви хочете отримати точні креслення воріт саме під ваші розміри, абсолютно безкоштовно, то вам потрібно підписатися на наш канал, залишити коментар, з якого ви міста, і перейти за посиланням, яке знаходиться нижче під відео. Отвір ми вже заміряли. Отвір у нас 4-метровий. 4-метровий. Для визначення того, якої довжини нам знадобиться швелер, потрібно просто поділити ширину прорізу навпіл. У нас 4 метри отвір, тому ми повинні залити 2 метри фундаменту під ворота. Глибина приямка під ворота буде у нас 1 метр, а в ширину вона буде 30 сантиметрів. Ось наш швелер. Поки один буде копати, інший буде приварювати арматуру на швелер. Арматуру ми будемо кріпити, слідуючи нашій книжечці інструкції. Цю книжечку ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Для цього вам потрібно буде підписатися на наш канал, залишити коментар, з якого ви міста, і перейти за посиланням, яке знаходиться нижче під відео. Ну а зараз ми приступимо до роботи. Наварювати арматуру на швелері ми будемо по 4-метрових прута, через 1 метр. Тобто всього нам знадобиться 12-метрових відрізків арматури. Да. Також ми обв'яжемо ці прути металевим дротом паралельно швелеру. Будували і нарешті побудували. Ми виготовили ось таку закладну деталь. За основу ми взяли 16-й швелер, а використовувати можна від 14-го до 20-го. Ми використали 16-й. Приступимо до встановлення швелера у вириту яму. Так як ми можемо відступити від забору всього сантиметра 3, а у нас є наплив бетону сантиметрів 8 від забору, то доводиться цей наплив трохи збивати. Зараз ми зробимо примірки, і коли ми побачимо, що швелер стає добре, ми почистимо траншею, вставимо заставну, її виставимо по рівню і почнемо бетонувати. Доведеться ставити опалубку. Взагалі супер. Для цього свердлимо бетон під швелером. Щоб ставити туди арматуру для підтримки швелера рівно, штирі робимо трохи більше ширини швелера, щоб можна було на них спертися опалубкою. Ми виставили заставу за рівнем як повздовжньо, так і поперечно.
Тепер робимо бетон для заливки фундаменту. Використовуємо при цьому цемент, щебінь, пісок та воду. Цемент марки М500. Ми замішуємо відносно. На вагах не вимірюється. Співвідношенні 1 к 5. Тобто 3 частини щебню, 2 піску та 1 мішок цементу. Обов'язково бетон потрібно завібрувати. Ми вібруємо лопатою. Якщо у кого є вібратор, то можна вібратором. В кінці заливки бетоном перевіряємо, чи все залишилося в рівень. Закінчили підготовчі роботи. Викопали яму. Виготовили заставну, тобто швелер, на який наварили арматуру, обв'язали його проволокою. Встановили заставну, виставили її за рівнем. Залили бетоном. Підрихтували опалубкою з підручних засобів. Протягнули провід на дальній фотоелемент. Відразу проклали, щоб потім не мучитися. Ще хотіли б сказати людям, які б хотіли розпочати бізнес по воротам, хвірткам в своєму місті, селі чи регіоні, неважливо. Ми також підготували для вас дуже багато корисної інформації, дуже багато знижок. Тому також рекомендуємо вам підписатися на наш канал, залишити коментар, з якого ви міста, поставити палець вгору і перейти за посиланням, яке знаходиться нижче під відео. І ви станете нашим компаньйоном. Сьогодні ми будемо виготовляти сам каркас воріт. Його ми будемо робити на задньому дворі. До речі, якщо хтось хоче собі креслення з точністю до міліметра під саме ваш отвір, то вам буде необхідно підписатися на наш канал, залишити коментар, з якого ви міста, поставити палець вверх і перейти за посиланням, яке знаходиться нижче під відео. Ми зараз виміряємо, який точно нам потрібен каркас воріт і будемо його виготовляти. Міряємо ми отвір по нижньому фундаменту. Так він у нас 3,92 метра. Додаємо 30 см для того, щоб ворота заходили по 15 см за опори з кожного боку, щоб не було великого просвіту між стулкою і парканом. Далі у нас буде хвостовик з одного боку. Він прораховується від отвору. Міряємо отвір, ділимо отримане значення навпіл, і це є довжина хвостовика. Хвостовик повинен складати 1/3 всієї довжини воріт. Менше, ніж половина отвору, робити хвостовик не рекомендується. Коли будете встановлювати каретки, то обов'язково розводьте їх по всьому хвостовику. Не робіть невелику відстань між каретками. Це неправильно. Чим більше ви розвели каретки, тим краще це буде для воріт. На даних воротах у нас буде косий хвостовик. Ну що ж, приступимо до виготовлення самого каркаса. Ми зараз принесли на господарчий двір весь необхідний матеріал для виготовлення воріт. Це балка світ-воріт 4 мм завтовшки, Т-профіль. Приступимо до виготовлення каркасу. Для початку нам потрібно загрунтувати направляючу і Т-профіль. Ми спочатку загрунтуємо тільки ті місця, до яких потім неможливо буде дістатися після приварювання. Це те місце, де балка стикається з Т-профілем. Деякі вважають, що там не потрібно ґрунтувати, адже потім щілину між балкою і профілем закладаємо герметиком. Але ми вважаємо, що буде незайвим, якщо там зробимо антикорозійне покриття. Ми рекомендуємо покривати і одну площину, і іншу, а потім після приварювання ще закладати герметиком, щоб туди не потрапляла вода. Ми будемо використовувати всі 6 метрів. Отвір у нас 3,92 метра, грубо кажучи, 4 метри. Беремо ще половину отвору на хвостовик, це 2 метри. Разом отримуємо 6 метрів. Також ми взяли два шматки труби 60 на 40 мм для тимчасової лапи, на якій будемо виготовляти каркас, щоб нам було зручніше. Потім при монтажі ми їх відріжемо. Чому ми вирішили робити каркас саме на задньому дворі? Тут є бетонна площадка. Тут недалеко електрика, не потрібно тягнути купу подовжувачів. Тут тінь. Каркас можна варити двома способами. Вертикально, яким користуємося ми, і горизонтально. Другий спосіб в основному застосовується в тому випадку, коли каркас вариться в цеху.
Ми погрунтували і приступимо до виготовлення воріт. Для початку приваримо лапи до балки, виставивши її по рівню. Щоб щільно притискати балку і профіль, ми виготовимо спеціальну металеву вилку. Коли ви приварюватимете балку і профіль, дивіться, щоб Т-профіль був відносно по центру балки. Спочатку ми все прихоплюємо в шаховому порядку, щоб не повело саму напрямну. Деякі стверджують, що потрібно заварити суцільно, щоб туди не потрапляла вода. Не робіть цього. Давай, там дві вилки. Сюди треба. Від загальної висоти воріт, тобто від швелера до верху воріт, до кришечки забору, у нас 1980 мм. Ми забираємо 80 мм просвіт під воротами. Зазвичай віднімати потрібно 70 мм, але так як ми використовуємо регульовані пластини, то потрібно забирати саме 80 мм. Також віднімаємо 60 мм висоти балки, отримуємо 1840 мм. Тобто ми повинні відрізати стійку довжиною 184 см. 184. Також ми робимо специфічний заріз, щоб з'єднати дві труби під прямим кутом і зробити заглушку. Виставляти стійку потрібно в двох площинах. Ми поставили магніти, але вони точний рівень вам не дадуть, тому завжди потрібно виставляти по рівню. Прихоплюємо трубу, а потім робимо тимчасову діагональ з чогось. Ми взяли для цієї мети металевий куточок. Коли ви прихоплюєте діагональ, робіть це так, щоб її потім можна було легко відрізати. Тепер виміряємо, вирізаємо і встановлюємо другу стійку. Для цього шукаємо місце її установки. Відміряємо на нижній частині 4 метри 22 сантиметри. Це ми міряли по зовнішній частині. Зараз виміряємо 7 см і вирізаємо, щоб вставити стійку. Обов'язково виставляємо стійку за рівнем в двох площинах і знову-таки приварюють тимчасову діагональку з металевого куточка. Ну що ж, ми прихопили дві стійки. Тепер будемо виміряти Т-профіль на верхню перекладину, вставляти її, а потім будемо ставити проміжні стійки. Ми спочатку все прихоплюємо, нічого не обварюємо. Спочатку зберемо конструкцію на прихватках. А потім, коли ми переконаємося, що у нас все в порядку, виміряємо діагоналі, далі трошки обваримо і ще раз поміряємо діагоналі. І тільки потім будемо далі обварювати. Беремо рулетку і перевіряємо діагоналі. 499. У нас вони поки не сходяться, тому потрібно трохи підкоригувати один край. Провівши всі маніпуляції, довжини наших діагоналей співпадають. Все. Після того, як ми переконалися, що наші діагоналі однакові, вертикальні розміри у нас ідеальні, потрібно ще перевірити горизонтальні розміри. Ну що ж, у нас все збігається, діагоналі рівні. Будемо тепер виміряти проміжні стієчки. Ми будемо вставляти одну по центру каркаса, потім другу і третю з боків від неї. Міряти розміри проміжних стійок потрібно на краях конструкції. У нас що з одного боку, що з іншого чітко 1,7 метра.
Проміжні стійки ми будемо робити з труби 30 на 20 мм. Зараз ми їх відріжемо по 1,7 метра. Їх три треба буде зробити. Виміряємо місце установки всіх стійок. Середня буде на відстані 204 см, а дві інші – на 1,2 метра від країв. Це ми розмітили стієчки. Спочатку ми все намічаємо, вставляємо, але не варимо, бо воно має все встати на свої місця. Всі деталі ми прихопили, крім хвостовика. Прихоплюємо діагональ. Такі ми будемо робити в кожному вікні. Так як ворота будуть зашивати дошкою по всій довжині, ми не будемо робити горизонтальної поперечини. Будуть тільки одні стійки і ось такі діагоналі. Вони потрібні для того, щоб каркас потім не клюнув. Діагональ у нас буде працювати на розтягування. Ну що, тимчасові діагоналі вже можна відрізати. У нас вже є свої, як постійні. Зачищайся, поставив нормально. Що нам залишилося зробити? Нам залишилося зробити ще хвостовик, поставити укосину для нього, заглушити отвір, зачистити, погрунтувати, пофарбувати, ну і потім вже будемо обшивати дошкою. Ось там, держи. Ось так держу. Давай. Ну що ж, хлопці, ми зварили, зачистили, прийшов час загерметизувати шов. Слава Богу, один єдиний шов, який потрібно герметизувати завдяки нашому Т-профілю, який призначений спеціально для воріт. Раніше, коли його не було, ми герметизували повністю по всьому периметру каркасу. Герметик ми використовуємо поліуретановий. Він піддається фарбуванню. Силікон фарбуванню не піддається, силіконом не герметизують. На крайній випадок можна акриловим, але акриловий довго не служить. Краще взяти поліуретановий. Ну що ж, з виготовленням воріт ми підходимо до кінця. Ми їх уже зварили, залишилось тільки зачистити і погрунтувати. Потім ми їх пофарбуємо, а потім будемо обшивати деревом. Дерево ще повинен сам замовник підготувати. Сьогодні будемо встановлювати ось такі відкатні ворота. Що ми будемо сьогодні виконувати? Насамперед ми зашиємо наш каркас, який ми раніше варили дошкою, яку підготував замовник, пофарбував, обробив. А зашивати ми будемо їх на меблеві болти діаметра М6. Тому ми будемо зараз обшивати каркас. Після того, як ми його зашиємо, ми будемо його встановлювати. Автоматики на даному об'єкті поки не буде, але вона в планах.
Зараз, в даний момент, господар вирішує, які зазори робити між дошками. У нас будуть ворота в стилі забору. Ось господар вираховує, які нам робити зазори. Він сам дизайнер, сам собі вирішує. Як скаже, так і будемо робити. Зашивати ми будемо з одного боку. Дошка буде односторонньою, в принципі, як і паркан. Дошка, поки вона суха, не така вже і важка, кілограм 60, але коли вона намокне, то буде набагато важче, більше 100 кілограмів. Фурнітуру ми використовували тут на воротах Світворіт Люкс. Товщина стінки балки 4 мм. Це не 3 мм, як у інших виробників, і навіть не 3,5. Це рівно 4 мм. Тут і метал такий спеціально підібраний. Так що, навіть якщо дошка намокне, нічого страшного не буде. Отвір тут 4 метри, так що можна одягати дошку спокійно. Дерево можна одягати двома способами. Перший – це вертикально, коли каркас стоїть на лапах і можна спокійно кріпити дошку і його ніяк не поведе. Або горизонтально покласти під кутом. Тоді можна каркас виставити повністю за рівнем, тому що він великий і має якісь прогини. Якщо він прогнеться трохи, як називають в народі вертольотом, то якщо прикрутити ось таку дошку, то вона так і залишиться. А якщо ви виставили каркас повністю за рівнем, потім дошку ось так рівно накрутили, він буде стояти рівненько, без всякого пропелера, вертольота. Ну що ж, займемося цим. Виставляємо каркас за рівнем. Щоб він вийшов. Саму дошку ми кріпимо на меблеві болти М6. Їх дав нам замовник. Він кріпив їх на паркані. В принципі, ми це підтримуємо, тому що багато прикручують на саморізи, у яких шапки відлітають аж бігом. Вони просто вважають, що болти – це некрасиво. Але, на нашу думку, меблевий болт – це дуже красиво. Тому ми вважаємо, що потрібно садити на болти. З проміжком ми визначилися. Ось наші дощечки, які ми вставляємо, так підбираємо зазор. Де і яку дошку кріпити, ми з замовником визначили. Замовник погодився. Все, ми поїхали в роботу. Тільки лицьову сторону зашиваємо. Дошка буде важити приблизно 80 кілограмів. Хочемо у вас запитати, наскільки вона стане важче, коли намокне? Напишіть про це в коментарі. У нас попалося пару дощок, які пропелером, тобто вони викручені небагато. Ми вирішили їх прикрутити внизу. Чому ми так робимо? Якби ми поставили їх зверху, вони почали б викручувати сам каркас. Адже чим труба довше, тим м'якше ходить. Тому вони б вивертали каркас. А тут внизу є балка і маленькі відстані. Тобто її вивернути практично буде неможливо. Тому ми думаємо, що ця дошка нам не поверне каркас. А навпаки, ми пригорнемо дошку до каркасу. Це чисто на нашу думку. Ми так вважаємо, ми так робимо. Ми затискаємо болти і дивимося по шапці, бо це дерево і не можна передати так, як може лопнути дошка. Ну що ж, розбираємо раніше залитий нами швелер, точніше опалубку. Почистимо відразу швелер, щоб він був чистим. Потім ми його погрунтуємо і пофарбуємо. Зробимо все, як годиться. Взялися під нуль, значить потрібно робити все під нуль. Стояв фундамент у нас 2 тижні. Це у нас так вийшло, тому що були розриви, ну а взагалі можна і тиждень вистоювати бетон. А якщо при гарній погоді, то можна і 3 дні.
Ось вийшли у нас ось такі ворота. Зараз ми будемо їх встановлювати на своє місце. Ми тут, як вже говорили раніше, використовуємо фурнітуру «Світ воріт люкс». Ось такі у нас каретки. І ось такий ось уловлювач. Також тут будуть використовуватися і регулювальні пластини. Зараз ми будемо це все потихеньку збирати і встановлювати. У нас регулювальні пластини. Ми їх використовуємо, щоб в разі, якщо ворота просядуть, щоб можна було каретки підрегулювати. Відпускаєте гайки, прикручені на болтах, опускаєте або піднімаєте саму каретку. А потім знову гаєчками затиснули. Все працює. Пластини теж у нас оцинковані. Встановлюємо всередину каретку. Що подумай? Перетягуємо ворота до отвору. О. Тепер здесь треба подвинути. Пересуваємо одну каретку до краю хвостовика. Зрізаємо одну тимчасову лапу. Виставляємо ворота за рівнем. Готуємо гак на щільник для монтажу верхніх роликів. Нам поставили запитання. Потрібно спочатку ставити каркас, а потім обшивати дошками. Або ж обшити спочатку дошками, а потім вже встановлювати. Краще спочатку обшийте, а потім встановлюйте. Так, це по фізичному дуже важко, але за іншими параметрами буде легко. За якими? Ззаду ви не закрутите потім дошку. Так, можна сказати, що шматок паркану відкрутив, відсунув. Так, згодні можна. Але це верхні дошки, а нижні там, де цоколь, ви вже не закрутите. Все одно вам доведеться їх знімати і тягати, тому краще відразу зробити. Виклали собі, зробили. Ми рекомендуємо робити так, як ми робили. Ми виставляли це все за рівнем, а потім прикручували дошки. Якщо у вас так зробити неможливо, то ставте на лапи і в стоячому положенні прикручуєте дошку. Робимо зараз позначки, щоб в капелюшку стовпа вирізати виїмку для того, щоб посунути в щільну до стовпа на щільник. Виставили по горизонталі в рівень, відносно. Трішки можна робити похибки, але в допустимих межах. Не повинно бути на 1 см вниз або на сантиметр вверх. Допускається різниця максимум в 5 мм. Ну а потім, коли виставимо роликові каретки, виставимо і ворота чітко в рівень до міліметра. Поки що ми виставили горизонтально щодо у рівень. Зараз встановлюємо гусак. Потім будемо виставляти у напрямку і по вертикальному рівню. Все супер, все класно. Так співпало, що ми як поставили, так і в рівень. Навіть не потрібно було рухати нічого. Таке, звичайно, буває рідко.
У нас буде в рівень з прорізом, тому ролики ми виставили так. Ви теж намагайтеся розводити каретки на максимальну відстань, один від одного. Це набагато краще для самої фурнітури. Хлопці, прийшов час, коли потрібно ставити накатний ролик. Це кінцевий ролик від люксових фурнітури. Він залізний повністю, ідеально ходить, крутиться. Вставляється він таким чином і затискається пластиною до направляючої. Як влищата зажали, ключиком підібгали і все. Так як у нас ворота вже зашиті, ми ставимо прям в рівень. Не робимо так, щоб воно накочувалося вверх. Сенсу в цьому ніякого немає, тобто воно буде його торкатися і вже ставати і розвантажувати каретки. Воно не буде провисати. А як люди роблять, що воно аж налітає, то це неправильно. Воно повинно підніматися 2-3 міліметри, але не 5 сантиметрів. Не плутайте міліметри з сантиметрами. То по чуть-чуть. О. Вот. Ну що ж, хлопці, ми свою роботу закінчили вже на даному об'єкті. Що ми тут робили? Ми заливали фундамент під самі ворота. Виготовляли сам каркас воріт на об'єкті, його ґрунтували, варили, чистили, фарбували. У нас вийшло потрійне покриття. Перший раз ми погрунтували, потім ми пофарбували і знову пофарбували. Ворота зашили ми дошкою. Ставили ми дошку на болти меблеві М6 під гаєчки. Начебто все вийшло непогано, красиво. Замовнику подобається. Ще хотіли б відзначити для тих, хто хотів би займатися бізнесом по воротах і хвіртках в своєму місті, селі, ми також підготували дуже багато інформації, дуже багато знижок. Тому так само рекомендуємо вам підписатися на наш канал, залишити коментар, з якого ви міста, поставити палець вгору і перейти за посиланням, яке знаходиться нижче під відео. І ви станете нашим компаньйоном. Ну а на сьогодні все. Бувайте усі! До нової зустрічі!